вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Сьогодні розпочалася реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Реєстрування досить просте і зрозуміле для 11 класу. Це може зробити кожен. 11 водіям у Тернополі винесли адміністративні постанови за порушення правил паркування. Це є фактично світовий досвід інших держав, коли розглядаються і виносять такі рішення про штраф без наявності самих водіїв. У Тернополі репрезентували збірку аудіоказок, яку передадуть у заклади, де навчаються діти з вадами зору. Ми допомагаємо людям, дітям зрозуміти, що можна не тільки читати книги, а можна слухати. Сьогодні розпочалася реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Триватиме вона до 18 березня. Повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. За його словами, очікують, що на основну сесію тестування в області цьогоріч зареєструється понад 10 тисяч осіб. 11-класник Тернопільської спеціалізованої школи номер 3 Павло Клизуб створює реєстраційну картку на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Я обираю 4 предмети. Я визначився, це українська мова і література, математика, хімія і біологія. Я хочу стати хіміком-технологом в майбутньому. Реєстрування досить просте і зрозуміле для 11 класу. І це може зробити кожен. Ольга Оплета складатиме тестування із 4 предметів. Ці дисципліни необхідні дівчині для вступу в медуніверситет. Я вибрала предмети українська мова, література, математика, хімія, біологія. Готуюсь активно, майже кожен день маю якісь додаткові, адже часу залишилось надзвичайно мало, і щоб поступити і стати тим, ким я захочу, потрібно працювати наполегливо. Для реєстрації на основну сесію ЗНО потрібно реєстраційна картка, копія паспорта, або якщо він відсутній, свідоцтво про народження, а також для тих, хто закінчив школу у попередні роки, копію атестату про повну загальну середню освіту, повідомив Юрій Шайнюк. Цей комплект документів збирається представником від школи, від профтехучилища чи від коледжу, і відправляється рекомендованим листом з повідомленням до Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти на лінію обробки. І якщо все є виконано правильно, то на адресу навчального закладу надійдуть кожному індивідуально в конверті сертифікати зовнішнього оцінювання, які потрібно обов'язково відкрити і перевірити. Порівняно з минулим роком проведення реєстрації на ЗНО і перереєстрації скоротили на 10 днів. Реєстрація відбувається якби в 2 етапи. Перший у закладі освіти, а другий безпосередньо вже в регіональному центрі оцінювання якості освіти. Особливістю реєстрації є те, що вони будуть одночасно реєструвати предмети як державної підсумкової атестації, так і предмети вступних іспитів, якщо вони хочуть продовжити навчання у вищому навчальному закладі 3-4 рівнів акредитації. В цьому році для дітей з особливими освітніми потребами ще буде особливо для учасників, які будуть використовувати шрифт Брайля, тобто сліпих учасників ЗНО, буде ще додатково один предмет біологія, крім тих трьох, які апробовані вже у минулому році, але це відбуватиметься під час додаткової сесії ЗНО в липні місяці. Марія Котенко, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, особи, які зареєструються і захочуть внести зміни до особистих даних або змінити предмет, який обрали для тестування, зможуть це зробити до 25 березня, каже Юрій Шайнюк. За його словами, основна сесія ЗНО розпочнеться 21 травня тестуванням з математики і завершиться 13 червня тестуванням з хімії.
Близько сотні людей о 14-й годині у Ланівцях під будівлею району і державної адміністрації зібралися на акцію протесту проти звільнення Олега Онищука із посади директора Лановецької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 імені Юрія Коваля. Про це повідомила голова районної організації профспілки працівників освіти і науки України Богдана Вознюк. Я йшов. А друге, я йшов, твердо знаючи, що потрібно в громаді робити зміни, потрібно громаду рухати вперед. На даний момент наказ про звільнення директора підписаний раз. Друге питання стоїть. Знову ж, жодним напрямком ущільнення питання директора як особистості і як вчителя немає ні в якому разі. Ми готові повністю сприяти тому, що він займав посаду вчителя, працював на здоров'ї в тій самій школі, тут жодних питань немає. Як вчора говорив, самі господарські питання, в нас є дуже багато зауважень. Ці зауваження вчора були виговорені і сьогодні прийняте таке рішення. З моменту створення Ланівецької громади такий навчальний заклад, перша школа, перейшла в власність Ланівецької міської ради. Відповідно, на території школи знаходиться колишня станція юних натуралістів. Ось і система опалення зроблена таким чином, що від шкільної котельні йде тепло в станцію юних натуралістів, яка на даний момент знаходиться у власності районної ради, тобто не була передана на баланс міської ради. Ми не мали права втрутитися в цю в систему, щоб від'єднати її від теплопостачання, оскільки це задіяно і ще і цей навчальний заклад, як перша школа, це ж єдина цілісна система. І вийшла така ситуація, що тепер звинувачують мене у нецільовому використанні бюджетних коштів Лановецької громади. Більше про ситуацію, яка склалася у Ланівцях, дивіться у сюжеті Діани Ярошенко о 20:30. Також переглянути його ви зможете на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Одинадцятьом водіям у Тернополі сьогодні винесли адміністративні постанови за порушення правил паркування. Рейд на бульварі Шевченка та на вулиці Живова провели інспектори з паркування. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Це вулиця Живова. На водія Віталія Нещоту інспектори з паркування винесли постанову за порушення правил паркування. Водій прокоментував ситуацію так. Там ми товар вигрузку там на 15 хвилин, на 10 максимум. У нас є спеціальний листочок дозвіл. До 15 хвилин можна тут постояти. А так відносяться негативно, понаставляють машин. Я чисто на пару хвилин. Інспектор з паркування проводить фотофіксацію автомобіля. Якщо водія немає на місці, повідомлення про винесення постанови за порушення паркування залишають на автомобілі. Як ви можете побачити, припаркований ряд автомобілів, які припарковані з порушенням, а саме вони припарковані на смузі для руху маршрутних транспортних засобів. І, відповідно, через такий спосіб паркування утруднюється рух по ринковій території, утворюються корки та, відповідно, водії набагато більше часу тратять, щоб приїхати цією вулицею. Проте в законодавстві передбачено, що якщо власник, тобто порушник, оплачує штраф до 10 банківських днів, тоді він може оплатити лише половину вартості штрафу. Інспектор відділу моніторингу та аналітичного забезпечення управління патрульної поліції області Василь Іванчук розповідає, які штрафи за неправильне паркування. Все залежить від того, який саме пункт правил дорожнього руху порушив водій. Зокрема, можна кваліфікувати за частиною першої статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що передбачає за собою штраф 255 гривень, а також можна кваліфікувати за частиною третьої статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення, тоді штраф складає 510 гривень. Все залежить від самого порушення. На сайті Тернопільської міської ради 4 лютого запрацював сервіс контролю за паркуванням транспортних засобів. На ньому водії можуть дізнатися, за що їм винесли постанову. На сайті міської ради написано «Порушення правил паркування». Заходячи через цю кнопку, людина попадає на базу постанов, де вона може ввести номер цієї постанови, яку вона отримала, а також номер автомобільного транспортного засобу. І при співпадінні в базі цих номер постанови і номер транспортного засобу, людина отримає детальну інформацію про те, де було вчинено неї дане порушення з питань паркування. Зокрема, там є інформація про місце, де було година, в котрій було зафіксоване це порушення, геолокація,
інформація, фотографії самого порушення. І людина може цю всю інформацію отримати безпосередньо на сайті. Зроблена така двокрокова система заходу на сайт, яка з однією метою для того, щоб вони не були, ця вся база порушень, доступна в вільному режимі. Тобто людина може побачити номер постанови і номер транспортного засобу і порушення тільки власного автомобіля. Заступник голови автомобільного клубу «Стрітер Тернопіль» Олександр Чурілов каже, члени їхньої громадської організації допомагають поліції виявити порушників паркування. На жаль, водії, які йдуть на ці порушення правил дорожнього руху, машину вони просто залишають, приходить наряд поліції, який хоче взяти пояснення водія, а самого водія немає. Покрутяться поліцейські і підуть. В даному випадку прийняття цього закону нехтує дії таких водіїв. Тобто це є фактично світовий досвід інших держав, коли розглядаються і виносять такі рішення про штраф без наявності самих водіїв по факту такого порушення. Тобто я думаю, що це є правильне вірене рішення. Богдан Буденчук, Василь Панчук. Новини. Зазначу, 27 вересня 2018 року набув чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери паркування транспортних засобів, каже начальник управління муніципальної інспекції Тернопільської міськради Ігор Максимів. Відповідно до нововведень у Тернополі створили сектор контролю за паркуванням транспортних засобів. Інспектори з паркування приймають рішення про призначення штрафу за порушення правил зупинки, стоянки та паркування транспортних засобів, про здійснення евакуації автомобілів. Слухання у справі про вбивство таксиста Євгенії Курдупель перенесли на 22 лютого. Сьогодні суддя Тернопільського районного суду Любомир Базан повідомив про зміни у складі суду та озвучив клопотання матері загиблої. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. У боксі для утримання обвинувачених Петро Лукач та Олександр Дегтяр. Навпроти мати загиблої Євгенії Курдупель. Жінка тримає у руках портрет доньки. Підсудні ховають обличчя від присутніх. Час від часу з ними спілкуються адвокати. Судове засідання розпочинають через півтора години після зазначеного часу. Захисник матері загиблої Інна Радібова на засідання не прибула. Підзахисна Лариса Курдупель пояснила, що її адвокат затримується на слуханні в адміністративному суді. Суддя Любомир Базан повідомив про клопотання, яке надійшло від матері загиблої Євгенії Курдупель. Його озвучила державний обвинувач Марина Чудопалова. Зважаючи на те, що потерпіла виявила бажання, щоб клопотання здалося за участі її захисника, я прошу задоволити це клопотання і вкласти судовий розгляд. Пропозицію державного обвинувача підтримали захисники обвинувачених Федір Нужда та Станіслав Борис. Сьогодні вважаю будь-які питання вирішувати без представника потерпілої неможливо, щоб не порушувати її право на захист. Суддівська колегія прийняла рішення про перенесення судового засідання. Його призначили на 22 лютого. На друге засідання я подаю письмові клопотання в зв'язку з неправдивими доказами. Багато є клопотань таких, що вони надають, що лікарі не надавали допомогу, слідчі неправильно зробили, судмедексперт неправильний висновок дав. Так як злочинці хочуть відійти від міри покарання, вони роблять все, що можливе. Їхні адвокати все роблять, що можливе, а я вимагаю для них строгого, суворого наказу. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини. Зазначу, Євгенію Курдупель вбили 25 грудня 2015 року в Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяря та 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні. Після завершення розслідування у липні 2016 року справу передали до суду. За словами адвоката матері загиблої Інни Радібової, обвинуваченим загрожує позбавлення волі до 15 років. У Тернополі репрезентували збірку аудіоказок, яку передадуть у заклади, де навчаються діти з вадами зору. До неї увійшли 12 творів 9 тернопільських авторів. Записали 100 дисків, повідомила організатор проекту Оксана Ратушняк. Деталі у сюжеті. Під час репрезентації діти під керівництвом художнього керівника школи-студії «Мельпомена» Надії Шамрих показали, як відбувається процес озвучення казок. Правий,
Стійте, стійте, зачекайте, нас послухайте, не лайте, бо чомусь наш добрий вовчик в ліс збив. В лісі збив? В лісі збив покажчик стовпчик. В озвученні аудіоказок взяли участь 16 дітей віком від 5 до 15 років. Деколи таке бувало, що готували кілька тижнів одну казку, якщо це була прозова казка і вона була велика за обсягом. Деколи таке бувало, що якщо коротенькі збірки віршиків, то ми записували навіть 3-4 збірки за один день. Серед озвучених творів – Катрусина «Ранок» Віри Паронової. Ця книжечка була навчальна, для садочка випущена. Це, там говориться про навички самообслуговування і культура стосунків в сім'ї. Твір Віри Паронової озвучила 6-річна Мар'яна Шерстюк. Я озвучувала казочку про Зірочку, і я там була Зірочка, і Катрусин ранок. Я хочу озвучувати казки. 9-річний Іван Сушко, який 3 роки займається у студії «Мельпомена», озвучував казки «Хрущик» та «Листоноша». «Сонечко, жучок» – це досить повчальна, до речі, казка. Треба навчити, що там треба допомагати іншим. Софія Довгалюк, 9 років. Вона озвучила «Мурашку» у казці «Сонечко». Ми допомагаємо людям, дітям, тим зрозуміти, що можна не тільки читати книги, а можна слухати. І дітям допомагаємо то, що навіть повірити в себе, тому що якщо вони навіть і не можуть читати, вони можуть слухати казки. Тарас Сотула, звукорежисер та автор музики до казок. Озвучуємо, придумуємо емоції, навіть переписуємо по багато раз, щоб підійшла емоція, яка потрібна нам. Організатор проекту Оксана Ратушняк повідомила, аудіодиск з казками випустили накладом 100 штук. Ці диски ми хочемо презентувати будинкам, де навчаються дітки з вадами зору. От, ми видали в тираж 100 штук і далі будемо продовжувати працювати в такому напрямку. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Зазначу, аудіозбірка увійшла у соціальний проект «Скарби файного міста» за підтримки благодійного фонду «Єднання поколінь». В аудіозбірці твори 9 тернопільських авторів – Романа Заводовича, Тамари Гнатович, Марії Гуменюк, Петра Сороки, Дзвінки Торохтушки, Наталі Лобас, Віри Паронової, Ірини Мацко, Надійки Гербіш, повідомила організатор проекту Оксана Ратушняк. Це вся інформація на цю годину. Слідкуйте за нашими новинами на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Переглянути повні випуски новин ви можете на нашій одноіменній сторінці на каналі YouTube. Я прощаюся з вами. Наступний випуск новин о 20:30.